Протягом минулої доби російська армія обстрілювала Очаківську та Куцурубську громади. Водій-механік з Миколаївщини розповів про роботу військових на Бахмутському напрямку. Дружина загиблого на фронті майора Віталія Бахонока розповіла про свого чоловіка та його службу. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, в день 19 червня армія Російської Федерації з артилерійської зброї двічі у 13.17 та 17.19 обстрілювала берегову та портову зону Очакова. Поранених немає. Також о 16.55 російська армія обстріляла Куцурубську громаду. Там внаслідок обстрілу загорілося поле із пшеницею. Поранених немає. Нарешті територію області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Оперативне командування «Південь» у ранковому зведенні повідомило, що в ніч проти 20 червня сили протиповітряної оборони в небі над Миколаївщиною збили три ударні безпілотники «Шахід» 131-136. У Миколаєві станом на 20 червня тимчасово призупинило роботу понад 20 точок видачі безкоштовної очищеної води на базі комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». За деякими адресами змінився хімічний склад води. Про це кореспондентам Суспільного сказав директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. За два тижні, говорить Логвінов, всі 79 точок видачі очищеної води знов працюватимуть. 27 станцій стоїть, 4 з них, 3 з них зараз запустяться, 24 ще будуть стояти. З підривом Каховської ГЕС і з погіршенням хімічного стану води, в тому числі в свердловинах і в водопроводній воді, мережі, то ми стан точок став гірший. Тому вони гірше працюють, тому точки, як проходить аналіз і нашої лабораторії, і санепідемстанції, виходить припис, то ми їх зупиняємо, чистимо, міняємо мембрани, там проводимо наладку і знову запускаємо. У нас є онлайн-форма на широкому доступі, де людина може зайти, подивитися, де ця, яка точка працює, яка не працює, і ця форма постійно оновлюється. Це тут була ракета застряла. Тут донесники приїжджали, екскаватором викапали, витягали. Приїхали сюди, все старе урожай не убране, пшениця стоїть, нічого не видно землі. Трактористи переживають, бояться, заміновано і так далі. Приходили самому їздити машиною і показувати, що тут самі виносили, знаходили, що тут різні. Микола Мураль займається сільським господарством з 2019 року. Каже, обробляє 500 гектарів землі. Оскільки виїжджав зі Снігурівки, аби не бути під окупацією, втратив минулорічний врожай. Втрати мільйонів 12 гривень. Може, трохи більше. Урожаї всі, понятно, рапс, ріпак, пшениця, ячмінь, все пропало. Все залишилось на полях, ніхто нічого не косив. Якраз оце воно і прошлого дня. Урожай мішає сіяти цей, тому що сталося воно засорене все. Скільки збитків завдав повінь, що стався через підрив Каховської гідроелектростанції, говорить, поки не рахував. Оце затоплене поле, тут був ячмінь, 50 гектар. Будемо відкачувати воду з поля, річку, щоб швидше висохло, іначе тут ми і до осені не дождемося. А далі будемо готувати землю до зими. Постраждав і сад Миколи. Половина сада згоріла, там було 3,5 тисячі дерев. А зараз затопило остальне. Я впевнений, напевно, що на 100%, що фермерські господарства, фермери безпосередньо не зможуть приступити до посівної вже на цих полях. Але дай Боже, щоб в цьому році мали змогу їх обробити. В цілому близько 2,5 тисяч гектар землі затоплених в Снігурівській територіальній громаді. Обстежити їх зможуть після відходу води. В роботі на полях Миколи, які не підтопило, нині задіяні два трактористи. Оце, що нам оставляє руський мір на полях, запчасті одіхні. Це не все. Там і савушки запчасті, куски валяються, і от танків, і люки, все валяється на полях. Якби воно з осені все робилося, постепенно, то лучше, звісно, а так все з весни. Ми співаємо. Микола Мураль каже, під час окупації росіяни забрали майже всю техніку. На тракторі чоловіка російські військові намалювали літеру Z, через що його довелося перефарбувати в інший колір. Він був синій, а ще чорний. На його кісточку покрасив. В цьому році так і нічого з дощами. Ну,
щоб не сушити землю, дісками не обробляли, купив нову сіялку і сіяли по нулю. Не всі землі, ну, частично сіяли так, по нулю, тому що боялися, що потеряємо влагу. Микола Мураль каже, сподівається, що зможе повернутися до довоєнного рівня збору врожаю. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. На відео, знятому водієм-механіком миколаївцем із псевдо-рево, екіпаж українського Т-72 двічі цілить у російський танк. Останній горить. Ну, зараз некоторі трошки продвіження є, от немного. По різним участкам. Ну, опять же, це не щось масштабне контрнаступ, це так, місцеві маневри якісь. Поэтому, ну, виїзди участились. Рево працює на танку радянського зразка Т-72. Говорить, старий, але в цілому свої задачі виконує. И танк, он еще и как артиллерия может работать. В случае нехватки артиллерии, вот, танк стреляет с закрытых позиций, вот, как поддержка пехоте. Вот, ну, либо на зачистке. Сейчас в последнее время участились выезды именно с пехотой, вот, как, прям как в кино. Прям как в кино? Прям как в кино, да. Когда пехота рядом, танк едет, стреляет, все это. Пехота заходит в посадки, танк рядом едет, посадку впереди них расстреливает. Вонь, вонь! Это, ну, по сути, единственное какое-то крупное орудие, которое может оказать им поддержку. Артиллерия, она сдалека, и артиллерия, ну, все-таки имеет свои неточности, поэтому артиллерию на начальных этапах каких-то штурмов задействуют. Вот. А танк уже прикрывает пехоту в основном как огонь на подавление, чтобы просто заехать на вражеские позиции, начать стрелять, работать по ним, и чтобы просто сковать их перемещение, вот, сковать их какие-то действия, и чтобы ими занялась наша пехота. Дуже важлива взаємодія між екіпажем танку та піхотою, говорить водій-механік. Адже в броні майже нічого не видно. Проти танків ворог задіє протитанкові ракети та дрони. Він наводиться по камері, він до часу в воздухі літає. Тобто танкісти можуть їхати на позиції. Тут навіть не підозріває, що в принципі ланцет, який вже в них влетить, він вже там зарані літає. З російської сторони дуже багато протитанкових средств іменно в виді от цих управлінних ракет. За час бойових дій, що тривають на Донецькому напрямку, багато чого відомо обом сторонам, говорить танкіст. Это не происходит так, что мы, например, знаем, где у них танки спрятаны. Нет, мы знаем приблизительно мест, к примеру, 10, где они, наверное, могут быть спрятаны. Вот. По ним работает артиллерия постоянно на подавление. Так же самое и с их стороны. Говорити про великий контрнаступ тут, на Бахмутському напрямку, поки важко, розповідає боєць. Першочергове питання – в замінованості територій з обох сторін. Просто їхати по цим мінам танками, ну, це глупо. Річ про уничтожение позицій, тобто методично, коли по ним працює артилерія і все прочее, а потім вже на роздолбані позиції заходить уже сама піхота, люди. Це і є якийсь елемент оборони, це не стільки наступлення, скільки оборона, тому що якщо устранити угрозу, то і захищатися как бы, намного проще. Валентина Гурова, Суспільне новини, Донеччина. Лариса показує нагороду, яку їй вручив президент Володимир Зеленський. Її чоловік Віталій Бохонок – герой України посмертно. Віталік ще був живий, коли на нього подали документи для того, щоб йому присвоїти звання Героя України. На жаль, він не дочекався цього. Згадує, вони зустрілися завдяки спільним знайомим в 2009 році. Я жила в одній кімнаті з його однокласницею. І коли вона поставила заставку на свій комп'ютер випускного, я ще кажу, що це за хлопчина в помаранчевій сорочці. У нас так не прийнято на випускний. Після знайомства, каже, зав'язалися стосунки. Відчула, що це її людина. У 2014 році, коли Росія вторглася в Крим, він сказав мені фразу таку, що я піду до військомату. Тоді були ще військомати. Він працював в школі вчителем фізичної культури та предмету захист вітчизни. І за власним бажанням пішов, записався, хоч він був офіцером, він закінчував ще ж військову кафедру. У травні 2014-го у складі 79-ї бригади був відправлений на Донеччину, каже жінка. Там потрапив в оточення, але йому з побратимами вдалося вийти. Згадує і момент, як в січні 2015-го після втрати зв'язку з чоловіком змогла йому додзвонитися. Першу фразу, яку він мені каже, моя мрія збулась. А я просто в такому шоці, я не знаю, що казати, яка мрія.
Я був в Донецькому аеропорту, я пригадую, він мені казав, от я хочу потрапити в Донецький аеропорт. Тоді Віталій отримав своє перше поранення, розповідає Лариса, але водночас почалося його кар'єрне зростання, про що свідчать різноманітні нагороди. В один прекрасний момент якось він мені сказав, що пише рапорт на звільнення, він не хоче служити. Прийшло це вигорання професійне. Але я його підтримувала вилазними розмовами, спілкувалася дуже довго. Потім його командира батальйону, його кращого товариша, його перевели в іншу бригаду. Він пішов заступником командира бригади. І Віталі довелось виконувати обов'язки тимчасово. А згодом, каже жінка, почалась повномасштабна війна. 14 квітня 2022-го Віталій став командиром 2-го парашутно-десантного батальйону 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Влітку відбивав атаки росіян поблизу Лисичанська та Вовчиярівки Луганської області. 25 липня був поранений. Його привезли в Дніпро, евакуювали. Ми приїхали в той же вечір. Поранення було дуже важке, плюс контузія, але він був притягнений. Ми з ним говорили, він шукав своїх хлопців, називав всі позивні і питав за кожного з них. Йому було цікаво, чи вони всі живі. На жаль, на місці відразу загинув парамедик його. Згадує, як переживала ті дні. Віталій помер у госпіталі 29 липня. Мені захотілося дістати його блокнот з його сумки, улюбленої сумки. Я відкрила блокнот і почала писати. У блокноті я писала про те, щоб він згадував, як коли вже він буде лежати в загальній палаті, як ми це все переживали, коли він спав. Я йому записувала, і що ми будемо далі робити. І в цей момент мені зателефонували і сказали, що він помер. Лариса каже, жити далі їй допомагають рідні та близькі. Для неї Віталій завжди був опорою та наставником. Впевнена, що про подвиг її чоловіка не забудуть. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.